Рік, що дуже цікаво, що ми попали на TSN до Криму, і що телеканал робив відео-репортаж про їхню роботу, і коли легли, коли вони виступали на Рокфелер-центр, і дуже приємно, це велика фракція, це Федора, його церкви, його люди, що прийшли, щоб тут свій час, що не тільки бути в церкві, але їхати по околиці, по місцях і виступати. Нагадаю, Господь благословить всіх вас і вашу групу, і вам, отця Федора, і щастя, здоров'я. Дякую. Дякую, дуже приємно з вами і дуже радий, коли ми були ще разом, я не забув. Знаєте, ми були, що дай Боже, ми будемо завжди разом. То є дуже нам приємно, отець. Я вам дякую, отче, що ви не відмовили нас. Ми дуже раді виступати з нашим вертепом, я може багато було у вас колегинка. Вчора були в Амбруку, у нас на Тройці, і у вас будемо закінчувати. Я думаю, що так, вже тут останній раз будемо виступати того року з нашим вертепом. І вже відпочивати вже трохи. Починати з нами про наступний. Добре, я ще перевірю, це готові, бо знаєте, артисти одягаються. Yeah.
Vădăi, dulce viață! Dulce anul! Ale tu-i vărteat, dar nu știu eu o plecă, deci... Ia-te-i și-o de răsășe de fără.